наші глядачі. Щиро вітаємо всіх вас. Свою програму на підтвердження найменя народний представляє Народний академічний хор Державної установи культури Івановський районний центр культури і народних традицій. Сподіваємося, що сьогоднішня зустріча з нами покине у ваших серцях добре враження. Музика без слова. Дева Мария. Thank you.
Слово Морозова «Музыка харизмы». «Не Богом дадена родима». Слово Кадзюки «Музыка щирого». Беларусь «Моя любовь». Солистка Катерина Талатынник. Концертмастер Даниил Морозов. Родима моя,
концертмайстер Марина Рудневская.
молодых людей. Концертмейстер Даниил Морозов.
Нагарита Галина, опрацовка заборонок. Концертмайстери. Партия Домры Татьяна Андрас. Партия ударных Вадим Сайт. Яурецкая народная песня «Кала Нагила», опрацовка Федорова. Партия ударных Вадим Сайт.